Завершують поповнення в Миколаївському зоопарку. У пари білих ведмедів народилася дитинча. Останній раз таке траплялось понад півстоліття тому. Як почуваються нині мама та ведмежатко, дізнавалась наша знімальна група. Це відео з камери спостереження, яка встановлена у барлозі. На ньому видно, як ведмедиця Зефірка народжує свого малюка. Ось мати вже доглядає за новонародженим, оберігає його. Інколи залишає самого, і тоді можна побачити, як ведмежатко рухається. На екрані це лише маленька плямка. У момент народження білий ведмідь не більше морської свинки. Стать малятка поки що невідома, адже вперше він вийде з барлогу за 2 місяці. Для мира это уникальное событие, потому что размножение белых медведей вот это крайне сложное и крайне редкое явление. И когда это происходит, то это, в общем-то, ну, большой успех в зоопарковском мире. И, допустим, в Берлине в этом году тоже малыш родился, и об этом сразу во всем мире стало известно. И тем более там же тоже была установлена видеокамера в берлоге, как и у нас, и все могли видеть процесс рождения белого медвежонка. Біля вольєрів з ведмедями на 2 місяці встановлено режим тиші. Білі ведмеді, особливо самки з ведмежатами, як розповідають спеціалісти, дуже чутливі до шуму. До місця, де тримають Зефірку, підходити взагалі заборонено. Батько на ім'я Нану поки залишився сам, тож розважається, як може. В Миколаївському зоопарку Зефірка і Нанук – це вже третя пара білих ведмедів. Перші – Білка та Єрмак – жили ще в старому зоопарку на Адміральській. Тварини мешкали в невеликих клітках, тож ведмежата народжувались. Але вигодувати вдалося лише одне дитинча, яке потім стало кінозіркою Айкою. Приобрел Юрій Ледін, режисер-оператор Норильської кіностудії, зняв фільм «Білий медведь». Айка жила у нього вдома, вони потім з сім'єю виїхали на землю Франца Иосифа, пытались адаптировать ее к естественной среде, ну, в общем, естественно, это уже не получилось. И после этого Айка вернулась в Новосибирск, да, то есть в Норильск, и потом Айку передали в берлинский зоопарк. Як розповіли нам в Миколаївському зоопарку, до пологів Зефірки готувались ретельно. В течение 2017 года мы полностью изолировали средний вольер с рабочего коридора, вот, от посторонних звуков. Сделали видеокамеру в родильной берлоге, поставили, вывели вот монитор бытовки у рабочих. Где-то с сентября мы разделили медведей, они уже жили отдельно. Обзвонили всех наших коллег по всему миру и собрали все данные, как это происходит и в Чехии, и в Санкт-Петербурге, или в Казани, вот, или в Сан-Диего, или еще где-то. То есть собрали весь материал и уже все, что могли, сделали. Вот. Ну вот плоды этого труда. 7-8 число у нас произошло. Все это, что будет дальше, будем видеть. Зефірка і Нанук були передані до Миколаївського зоопарку в рамках європейської програми з розведення білих ведмедів. Долю маленького буде вирішувати куратор, який перебуває в Нідерландах. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.